крабових паличках ні риби, ні краба. Вода, крохмаль, консерванти та барвники. А замість крабового м'яса до складу зазвичай входить фарш рибний – сурімі. Найчастіше для приготування сурімі використовують рибу тріскових порід – минтай, хек та путасу. А крабовий смак рибному фаршу надають за допомогою підсилювачів смаку та ароматизаторів, а колір створюють барвником кармином. Якщо говорити про класичні крабові палички, які відомі в Японії, то там содержание сурімі, вот этого, собственно говоря, рибного м'яса, достигает 60 и более процентов. В результате рыбного фаршу в палочках залишається, как правило, 25-45%. Отож, бачимо, для виготовлення продукту жоден краб не постраждав. Від покупки крабових паличок, в яких рибний фарш не на першому місці в списку інгредієнтів або взагалі відсутні, краще відмовитися. Даже сложно представить, что же было положено в эту крабовую палочку, если содержание основного продукта рыбного белка будет всего лишь 20%. Еластичні і такі пружні палички теж не за рахунок крабів або м'яса. Чаще всего для еластичности и содержания формы самой палочки используется крахмал, яичный белок и мука. Но, к сожалению, производители на сегодняшний день используют несколько более сложные соединения. Від цих з'єднань нікуди не дітися, без них крабових паличок просто немає. А саме Е450, Е420, Е160 та Е171, відомі як діоксид титану. Такі добавки здатні викликати алергію та хронічні захворювання. Давно заборонені в країнах ЄС, а у нас активно використовуються. Не можуть бути рекомендовані дітям. Також достатньо високий ризик розвитку різних хронічних захворювань гастроентерологічного свойства, таких як коліт і хронічний гастрит. Вважати крабові палички корисним продуктом не варто. Всі вітаміни, мінерали та корисні жири зникають при приготуванні сурімі. Залишається тільки рибний білок. Так, це не дуже калорійний продукт. Його калорійність складає около 100 кілокалорій на 100 грам продукту. І багато його з удовольствием употребляють. Звичайно ж, якщо іноді у вашому раціоні цей продукт буде зустрічатися в якості епізодичного салату або інших добавок, нічого страшного не буде. Але як же зробити правильний вибір? Сухі, переморожені і позбавлені пружності палички не варті уваги, як і ті, що продаються з морозильника, де температура нижче – мінус 18 градусів. Так як їх смакові якості і тим більше будь-яка цінність повністю втрачені. Не можна заморожувати крабові палички повторно. Такий продукт можна визначити за наявністю в упаковці льоду і снігу і також відмовитися від покупки.